І про те, що ж, хто ж виграє в сьогоднішньому матчі Чемпіонату Європи з футболу, Україна чи Німеччина, неупереджений австралієць із Лейпцига Коала Обі-Обі пророкує нічию. В Україні ж результати гри віщувала мавпа Магда. Що вона спрогнозувала і які ще були передбачення, знає Марина Ансіфорова. Два тарелі з яблуками та полуницями для однієї мавпи – дворічної Магди. Гостинці, щоб дізнатися, хто виграє в сьогоднішньому футбольному двобої – Україна чи Німеччина. Стіл з двома однаковими блюдами і прапори держав біля кожного. І ось Магда робить свій вибір. Сидім. Опа. Такі Германія. Результат 4-1 не на нашу користь. Юлія, яка доглядає за Магдою вже рік, каже, мавпочка в цій справі – профі. Ми не новачки в цій справі. Ми передбачали, який в нас буде курс долара. Ми передбачали, що в нас буде відбуватися в парламенті. Ми передбачали погоду. Відвідувачі зоопарку таким передбаченням невдоволені. Я не хотів би, щоб воно збулося, бо я дуже вболіваю за нашу збірну і хочу, щоб вона перемогла сьогодні. Ну, мені дуже хотілося 3-2 в нашу користь. Далі рушаємо до птахів, щоб випробувати удачу вдруге. Ми все ще сподіваємося, що перемога може бути за Україною, тож пропонуємо цього разу повіщувати папузі на ім'я прапор. Ну що? Все, тепер Україна. Він дуже любопитний, дуже живий, общительний. І все, що зв'язано з цвітним, тим більше жовто-блакитним, він все вистачає. Щоб остаточно визначитися з результатом, вибираємо третю тварину. Останнім ворожбитом став жираф Микола Степанович. Погулявши з чверть години, жираф таки спокусився на корм. Твоя вкусняшка. Так і Україна, Україна! Ми будемо всі боліти дуже сильно за Україну, за наших ребят. Надіємося, що вони виступять на чемпіонаті достойно, як мінімум вийдуть із групи. Надіємося на їх сьогоднішню удачну і хорошу гру, але побідить все-таки сильніший. Марина Ціфорова, Вадим Тимофеєв. Новини на Першому.